Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про муніципальний кодекс. В нашій студії співзасновник та директор громадської організації «Інститут реформ та інновацій» Роман Сердюк. Роман Сердюк – співзасновник та директор ГО «Інститут реформ та інновацій», експерт всеукраїнської мережі «ЮПлан» з питань муніципального права, вища юридична освіта. Працював помічником депутата міської ради та народного депутата України. Займається підприємництвом в IT-сфері. Хобі – програмування, веб-розробка. Улюблена їжа – сало житнім хлібом та цибулею. Романе, вітаю вас. Доброго дня. Романе, нещодавно дніпровські експерти мережі ЮПлен і ви в тому числі обговорювали доцільність розробки муніципального кодексу. Поясніть, будь ласка, що це за документ такий і взагалі навіщо він потрібен, потрібна його розробка? Для того, щоб зрозуміти, що таке муніципальний кодекс, треба взагалі зрозуміти, почати з того, щоб зрозуміти, що таке взагалі кодекс. До прикладу, у нас місцеве самоврядування регулює близько 500 законів. Так, в різних сферах, там і в загальному сенсі, і в конкретних напрямках, в тому числі це і різні кодекси, кримінальний кодекс про адміністративні правопорушення і так далі, і так далі. І закони. Цих законів настільки багато, що і органи державної влади не встигають їх змінювати під сьогодення, під сучасність, і органи місцевого самоврядування не встигають відслідковувати, які зміни в якому законі відбулись. От, власне, для цього ці закони, всі, які прийняті, ну, не всі, а основна їх частка, так, які регулюють основні сфери діяльності місцевого самоврядування, поєднуються в кодекс. Тобто відбувається кодифікація норм права до єдиного документа, який стає, ну, приклад у нас нещодавній – це прийняття виборчого кодексу. Так, було три різних закони про вибори президента України. Три різних законопроєкти, так було? Ні, я маю на увазі, було три різних закони про вибори. Це був закон про вибори президента України окремо, про вибори народних депутатів України окремо і про місцеві вибори окремо. Там дуже багато норм повторюється, наприклад, порядок виготовлення бюлетенів, порядок там голосування під час, ну, в день голосування, порядок зміни місця голосування і так далі. Ці всі норми, вони повторювались в усіх законах як під копірку. Так для чого нам три закони, якщо там відмінність, ну, скажімо так, там 70% є схожих норм і 30% відмінностей, їх ж простіше поєднати в єдиному документі. Документі в тому самому виборчому кодексі. Так, в тому самому виборчому кодексі. Так само і з муніципальним правом, тобто з регулюванням, законодавчим регулюванням місцевого самоврядування, як воно формується, як воно діє, що таке територіальна громада, як територіальні громади об'єднуються, роз'єднуються, що таке місцева рада, як вона обирається, точніше, як вона діє, як обирається, це вже виборчий кодекс. Але частково кодекс муніципальний, так званий, або кодекс місцевого самоврядування так само буде торкатись цієї теми, оскільки є питання об'єднання громад і утворення нових, відповідно, органів місцевого самоврядування. І от коли громади об'єднуються, як формуються органи, все це має бути записано в муніципальному кодексі. Хоча, насправді, от саме зараз ОТГ на сьогодні не мають конституційного такого закріплення, так? Тобто повинна одразу конституція змінитися? Так, звичайно. У нас, відповідно до конституції, адміністративно-територіальними одиницями є село, селище, місто, район, район в місті, область. Так, зараз відбувається адміністративно-територіальна реформа і дуже скоро, в принципі, сподіваємось, вже будуть зміни до Конституції.
Ну, і... я теж сподіваюся, що будуть зміни до Конституції. Нарешті ми скажемо людям, де вони живуть. Тому що у нас є поселення, які не відповідають взагалі Конституції. І це вже буде закріпленим документом, звісно, державним. До речі, Муніципальний кодекс в 2000 році депутати Верховної Ради розробили, так би мовити, такий проєкт. Так, і потім його внесли до Верховної Ради. Взагалі, що з ним, з цим проєктом, розкажіть, якщо знаєте? Чесно кажучи, не знаю. Я знаю, що його вносили колись до Верховної Ради, але це було вже це 20 років тому було. У нас за ці 20 років дуже багато законопроєктів. Минулого скликання Верховна Рада поставила абсолютний рекорд по поданню, по кількості законопроєктів, поданих до Верховної Ради. Тому відслідкувати всі законопроєкти і їхню долю дуже складно. Але, скоріше за все, він був або відхилений, або знятий з розгляду, оскільки... Тобто зараз лише обговорюється доцільність створення цього муніципального кодексу в наукових колах, так? Ну, власне, про нього говорять і органи місцевого самоврядування, що він їм потрібний для того, щоб ефективно здійснювати свою функцію, скажімо так, місцевої влади. Ось ми підходимо до того, що потрібно розказати так розширено основні завдання муніципального кодексу. Основні завдання Муніципального кодексу, перш за все, це уніфікувати і кодифікувати законодавство. Тобто із різних законів взяти ті норми, які зараз актуальні, відкинути ті норми, які вже є застарілими, неактуальними, і створити єдиний документ, за яким буде жити і працювати місцеве самоврядування в Україні. Ми, власне, не обговорювали іще з експертами, власне, сам зміст Муніципального кодексу, а говорили лише про доцільність, тобто ми досліджували взагалі, чи потрібен він як такий. Так, дійшли висновку, відповідно, що потрібен, оскільки у нас дуже багато нормативно-правових актів, які регулюють діяльність місцевого самоврядування. Ну, до прикладу, це, перш за все, закон України про місцеве самоврядування, закон про органи самоорганізації населення, закон про службу в органах місцевого самоврядування, закон про статус депутата місцевої ради. Це я 4 назвав так. По пам'яті це ті, якими я постійно користуюсь. То це буде дуже зручно, якщо буде такий єдиний кодекс? Так, звичайно, що це буде зручно, оскільки, коли зводяться норми в єдиний документ, вони не просто переписуються, скопіював, вставив, так, як в комп'ютері, а вони переглядаються і переглядається їхня актуальність, оскільки у нас дуже багато чого змінилось за ті часи, коли діють всі ці закони, і просто ми не встигаємо під все це приймати, Верховна Рада, я маю на увазі, ми як держава не встигаємо. Тобто у нас нормативна правова база нас доганяє, реально існуючу ситуацію, нас доганяє життя, а не навпаки. Дуже цікаво, я вивчала звіт про ваше обговорення саме Муніципального кодексу і доцільності його. І ви приписуєте, що у Муніципальному кодексі має бути те, що мешканці наймають управлінців керувати майном громади, як це відбувається у Норвегії, наприклад. Тобто ось ця саме фраза, що люди наймають управлінців керувати майном громади, мені здається, що ось цього не досить добре розуміють взагалі мешканці всієї України, навіть так. Тобто ми привикли до такого радянського іншого режиму і не розуміємо саме цього. Так, це в інших державах, можливо, ви розкажете, взагалі поясните. Знаєте, у нас є така думка, що владу можна або любити, або ненавидіти. Тому що у нас ставлення якесь сакральне таке до влади в принципі, і люди дуже багато в чому не розбираються, хто за що відповідає. Так? Немає тролейбуса, там, скажімо, в Дійовці, в другій, винуватий президент. Низька пенсія – винуватий депутат міської ради. Чому? Тому що
знову ж таки, немає єдиного документа, який можна всім дати почитати. Ось, отут написано, чим я займаюся. Так, от, наприклад, іде людина в депутати міської ради. Да? Зараз у нас скоро вибори будуть. Кандидати в депутати міської ради могли би дати витяг з муніципального кодексу кожному виборцю і сказати, от дивіться, ось цим буду займатися я. Все інше, маленька пенсія, там, погані дороги до моря, там, поганий президент і так далі. Це все не до мене, тому що я займаюся ось цим. Так, звісно, це дуже потрібно. І виборцям потрібно знати, за що, так би мовити, відповідає депутат, щоб до нього підходити і вже питання задавати. Так, звичайно. А у нас і більшість виборців не розуміє, і я вам більше скажу, дуже багато депутатів не розуміє своїх повноважень, не знають, чим вони займаються в радах і на що мають право, на що не мають права. Це дуже гарна філософія. Ми наймаємо управлінців, а не власників. Хоча в нас, українці, мабуть, більше як до власників відносяться, до керівників. Так, так, відносяться як до власників. Нам потрібен міцний господарник, так? Ну, образ міцного господарника у нас досі ще живий у деякої категорії виборців. А це має бути, власне, не господарник, це має бути менеджер, який управляє. Хоча ось ця думка – це думка не всіх експертів, а тільки частини, але я її підтримую, тому що виборець, ідучи на виборчу дільницю і голосуючи за того чи іншого кандидата, має розуміти, що він, власне, робить. Тобто він не просто ставить галочку, а він наймає певного працівника на роботу своїм голосом, якому буде платити 5 років заробітну плату, якого не може звільнити потім. Ну, тобто може, але це вже інше питання. Підходимо до того, якою ж повинна бути ідеальна модель взаємовідносин соціальних підсистем місцевого самоврядування, держави та інституцій громадського суспільства? Дуже складно відповісти, тому що ці взаємовідносини в різних країнах побудовані різним чином. Ну, от, можливо, ви знаєте якийсь такий приклад, до якого варто було б... Ну, дивіться, у нас є приклад Сполучених Штатів, так? У них штати, тобто органи місцевого самоврядування фактично, хоча вони федерація, але менше з тим. У них штати, які мають самостійні права, самостійні обов'язки, самостійно виступають в суді від імені штату, там виступає прокурор або винаймають адвоката приватного, і він виступає від імені штату, як, скажімо так, як суб'єкта в судах. І, наприклад, обвинувачення у злочинах, я маю на увазі не федеральні, а от не федерального значення злочини, а місцевого значення злочини, скажімо, крадіжка, там обвинувачем виступає штат. І у них штати як самостійні суб'єкти утворюють державу, як спільність самостійних суб'єктів. Це одна модель відносин, скажімо, місцевого самоврядування і державної влади. Ну, можна сказати, штати – вони самостійні суб'єкти, які утворюють федерацію. Це трошки інша модель, але якщо дуже спрощувати, то, скажімо, якщо перекладати цю модель на наші реалії, то у нас територіальні громади, всі – місто, село, селище, неважливо, це Дніпро, або там Авіаторське якесь маленьке, або Слобожанське, або там, не знаю, яке-небудь село Святі Зорі в Магдалинівському районі, неважливо. Вони всі ці територіальні громади, як об'єднання жителів, а територіальна громада – це, власне, що об'єднання мешканців, які поєднані спільним проживанням на певній території, так? В певному населеному пункті. І якщо перекладати от цю модель американську на наші реалії, то це територіальні громади всі об'єднуються в спільну державу. Тобто це так звана громадівська модель держави, існування держави. І тоді повноваження органів державної влади мають формуватись таким чином. Все, що може вирішити місцеве самоврядування на рівні місцевого самоврядування, так, залишається на рівні місцевого самоврядування. Все, що
місцеве самоврядування не може вирішити на своєму рівні, вони передають на рівень вище. Ну, наприклад, село не може утримувати обласну клінічну лікарню. Так? Вони передають на рівень вище, на рівень області. Область не може утримувати свою власну армію, свої власні збройні сили або службу зовнішньої розвідки, наприклад. Так? Вони передають ці повноваження на рівень держави, оскільки їм потрібна безпека, потрібен збройний захист від там, зовнішньої агресії, наприклад. Це одна модель. Інша модель – це, наприклад, модель, яку б державу привести, наприклад, Франція. Це коли є єдина держава, яка делегує частину своїх, тобто держава опікується всім, але частину своїх повноважень держава делегує органам місцевого самоврядування, так скажемо, децентралізує ці повноваження. Так? О, чудовий приклад такої держави – це Радянський Союз, коли вся влада була зосереджена в центрі, так? А частину повноважень центральні органи делегували місцевим радам – республіканським, обласним, міським, районним і так далі. І тоді районна рада була підпорядкована обласній, обласна – республіканській, а республіканська – вища – Верховній Раді. Верховному Совету. Це друга модель відносин. І от зараз ми, скажімо так, ми дійшли висновку, що дискутувати на сьогоднішньому етапі про ту модель відносин, яка має бути, не має сенсу. Потрібно переоцінити ті повноваження, які зараз є у органів державної влади, органів місцевого самоврядування, і просто їх поділити, хоча б ті, які зараз є. Не брати інших, не скасовувати ті, які є, а просто перерозподілити так, щоб це було ефективно. Тобто у нас, наприклад, міська влада займається встановленням дитячих майданчиків в багатоквартирних будинках. Ну, у дворах багатоквартирних будинків. Хоча насправді це справа взагалі ОСББ, мабуть. Це справа або ОСББ, або органів самоорганізації населення. Ну, була спроба їх створення у Філатова, але я так розумію, що вона не зовсім вдалася, тому що органи самоорганізації населення, ну я не чув, щоб вони активно створювалися прям по всьому місту. Тобто є такі поодинокі випадки? Є поодинокі випадки створення органів самоорганізації населення, вони діють, вони знаходяться на самофінансуванні, якесь бюджетне фінансування вони навіть отримують через відповідний відділ в міській раді, але утворення по всьому місту, як ми це планували у 2018 році, говорили про це в тому числі і з міською радою, у нас був цілий проєкт, який ми презентували в серпні 2018 року. Ми його презентували для міської ради. Це було, сам захід був не в міській раді, тому що такої зали ми не знайшли в самій міській раді. Тобто там тільки сесійна зала, але туди не можна. Ну, вона не підходила під формат круглого столу, там не можна було столи розставити. Ну, у нас тоді зібралось більше 70 людей на цей захід, в тому числі це були і депутати міської ради, яким ми презентували власне наш проєкт утворення територіальних органів самоорганізації населення по мікрорайонах міста. Їх повинно було бути десь 55, я от точно цифру не пам'ятаю, але десь ми на 55 ділили. Тобто Тополя 1, 2, 3 – це три окремих мікрорайони, відповідно, це три окремих органи самоорганізації населення, наприклад. Ну, це до прикладу. Перемоги 1, 6 – те саме, але там на Перемозі вже є орган самоорганізації населення, ми існуючі органи самоорганізації населення, ті, які вже утворені і мають мікрорайонний статус, ми їх включали прямо в нашу мережу. Ми розподілили таку мережу, запропонували міській раді зайнятися утворенням цих органів самоорганізації населення, структурувати їх і виділити бюджет для їхньої роботи, їхнього існування. Було прийнято, по-перше, положення про
орган самоорганізації населення, власне, з нашої подачі, в тому числі, і з подачі депутата Анжеліки Пилипенко, яка вже 10 років цим в міській раді займається. Іначе така велика купа роботи була зроблена вже, так? Так, але результату, ну, я, чесно кажучи, не бачу. Активного результату, активного утворення, за 2 роки вже можна було утворити ОСНи по всьому місту, повністю покрити всю територію. Чи є, можливо, приклад в Україні таких, Вінниця, так би мовити, утворених вже і працюючих? Вінниця, утворені, працюють органи самоорганізації населення. Наскільки ефективно стала робота? Скажімо так, я спілкувався, ще коли працював в міській раді, я спілкувався із колегами з Вінниці, з працівниками міської ради, і вони говорили, що ми розгрузилися дуже роботою, тому що ми виділили 35 мільйонів, там, скажімо, на рік на один ОСН, і вони там собі займаються. Вони роблять площадки, білять бордюри, там, ремонтують внутрішньоквартальні дороги, наймають, ямковим ремонтом займаються. Це все роблять вони самі за гроші, які їм виділено. Там вже самі аналізують, вже кому доцільніше це зробити, де саме. Система працює так. Вони на ОСН виділяють, скажімо, 35 мільйонів на рік і робіть, що хочете. Вони можуть ці гроші економити і побудувати собі через 10 років космодром на 350 мільйонів, а можуть ці гроші витрачати на те, щоб там ямковим ремонтом займатися, якимись поточними речами. І вони на загальних зборах, точніше, у них проходять конференції, тому що загальні збори – це десь 10-12 тисяч жителів, це неможливо, у них проходять конференції ОСНів. Представників. Так, представники обираються від кожного будинку там або від кожної вулиці, якщо це приватний сектор. І вони вирішують, що їм актуально зробити в цьому році. Висаджувати квіти, фарбувати лавочки, там внутрішньоквартальні дороги робити, міняти лампочки в ліхтарях і так далі. Тобто вони самі це вирішують. Так, Романе, а скажіть, якщо оцінити от саме зараз рівень комунікації між місцевою владою, наприклад, Дніпропетровською, так, оберемо Дніпровською, і центральною владою? В нас, мабуть, в нашому місті така ситуація взагалі незадовільна. Знаєте, я вам скажу, щоб оцінювати рівень комунікації, потрібно, щоб була якась комунікація. У нас комунікації немає між органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Власне, це є велика проблема. Що ж так, власне, і тут ще третій момент, що представники громадських організацій, у них немає комунікації ні туди, ні туди. Тобто, ні з місцевою, ні з центральною. Хоча, насправді, якщо представники громадських організацій, то саме Дніпра, то варто побудувати комунікацію саме з місцевою владою. Ну, ми намагалися, у нас певний час виходило, коли ще я працював в міській раді, однією з функцій, яка у мене була, це, власне, комунікація міської ради із організаціями, скажімо так, громадянського суспільства. Завдяки цьому, власне, було прийнято депутатами наш проєкт регламенту нашої громадської організації, за яким і зараз діє міська рада, але в нього там зміни повносили, але менше з тим його прийняли. Ми розробляли проєкт статуту територіальної громади, його теж трошки переписали. Так, нещодавно він прийнято. Так, нещодавно було прийнято, але його початково презентували ми в 2016 році. Взагалі, муніципальний кодекс міг би пояснювати, так би мовити, вже прописано могло би бути в ньому от саме ось ці комунікаційні відносини всі? Дивіться, у нас є дві проблеми. Перше – це ручне регулювання місцевих бюджетів через державний бюджет і через Кабінет міністрів. Так, там виділимо кошти, там не виділимо, тут приїдьте, попросіть і так далі. Ця проблема частково була знята фінансовою децентралізацією, але лише частково, і частково вона залишилась. Тобто, наприклад, обласна рада може впливати на маленькі територіальні громади, які є дотаційними, через бюджет. Так, перша проблема – це річне регулювання бюджету. Друга проблема – це задвоєння повноважень. Там, де
органи, місцеві органи виконавчої влади, я маю на увазі такі, як екологічні інспекції, поліція і так далі, ті, які підпорядковуються міністерствам, дублюють функції органів місцевого самоврядування і частково навпаки. Наприклад, до прикладу, у нас є лікарні, які є у власності територіальних громад, муніципальними. Є міське управління охорони здоров'я, яке видає якісь там накази, розпорядження і так далі, якісь нормативні документи. І при цьому є Міністерство охорони здоров'я, яке видає свої накази, які так само обов'язкові до виконання лікарями в лікарні. І от в деяких моментах, коли відбувається дублювання функцій, накази можуть суперечити один одному, і лікарю тоді... Ну, він не знає, що за яким наказом йому діяти. Той, який з міської ради прийшов, адже міська рада його наймає на роботу, чи з Міністерства охорони здоров'я, тому що Міністерство охорони здоров'я його перевіряє його роботу і може його звільнити з роботи. Ну, це так, грубий дуже приклад, але тим не менше. От муніципальний кодекс повинен вирішити дві ці головні проблеми. Якщо у громади є право на певний бюджет, то вона його має отримувати в будь-якому випадку, незалежно від бажання вищестоящого органу. Тобто ми прибираємо місцеве самоврядування, да, воно, як кажуть, воно одуванчик, тому що над ним тільки сонечко. От, над ним немає нікого. Тобто голова сільської ради, дуже класний приклад, Максим Голосний, так, голова Єлизаветівської сільської ради, який нікому абсолютно в області не подобається, його вся влада не любить, але він голова сільської ради, він сам по собі, і його ніхто не має права зняти, окрім територіальної громади. От муніципальний кодекс повинен забезпечити незалежність органу місцевого самоврядування від вищестоящих органів через скорочення бюджету і через дублювання повноважень і видання суперечливих, скажімо так, розпоряджень. Ви дуже добре резюмували про все те, що ми сьогодні з вами розговорили. А ми говорили про розробку і доцільність розробки саме муніципального кодексу. Дякую вам дуже. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! Thank you.